Тож, вітаю. Сьогоднішнє наше відео буде про тестування води. Продовження минулих відео, там де в мене було pH і загальна жорсткість. В мене навіяла думка, чи можливо провести більш широке дослідження всі водички, що я маю. І так і можна. Є знову ж таки китайський супертест. 16 позицій, що він може? Той самий pH перевіряє. Тепер є в нас лужність, тому що pH може так статись, що там багато і кислот, багато і щелечей, луг по-нашому. І невідомо, які з них які. Коротше кажучи, краще перевіряти ці два пункти окремо. Є. Потім карбонати, жорсткість, цианурик кислота, що це таке? Ну, подивився тільки, що в описі теж якась кислота, яка входить в склад води. Ну так, нічого там видатного, але, звісно, в великих кількостях токсична, коротше кажучи. Мідь, ртуть, хлорійни, всього хлорійни, вільні хлорійни, я думаю, вільні хлорійни це... хлор. Певно ж так. Коротше кажучи, вільний хлор – це дуже погано, це 100% є. Бром, нітрати, нітрити, залізо, хром, флориди. Ну, коротше кажучи, 16 речовин. По кожній є там відмітки, в якому діапазоні вони повинні бути. Де взагалі 0 не повинно бути взагалі, де невеликий відсоток може бути. От, щось таке. То зараз будемо перевіряти, що у нас по тестуванню. Давайте ближче покажу. Наші контестенти буде вода франківська джерельна. Пише загальну жорсткість 114, досить непогана водичка. Я її раніше пив, але краще фільтрувати, чесно кажучи. Ця ж вода відфільтрована аквафлором, потім вода з крана буде, і отут вода з крана відфільтрована аквафлором. Оці 4 контестента, то по суті покупна вода і відфільтрована покупна вода, з крана вода і відфільтрована з крана вода. От, зараз перевіримо їх якість. Вперед. Як проходить тестування? В комплекті йде отакий пластиковий контейнер. Туди треба набрати води, потім з цього контейнера піпеткою здобути цю воду і капнути на полосочку. Після чого полосочка міняє колір, і ми можемо по цьому кольору виявити, наскільки в нас буде водичка відповідати деяким стандартам. Так, це в мене з крана вода, гарно запаковано. До речі, цей тестер коштує, ну ці полосочки, тут я взяв на 50 штук, щось не дуже дорого, чи 250 гривень, чи що. Тобто ви для себе, для дому просто зможете то саме взяти і перевірити якість вашої водички. До речі, дуже рекомендую. Будемо сподіватися, що ці результати будуть відповідати стандартам. Сподівання на такі є, але з іншого боку, де ви взяли хоч якусь інформацію про воду? Ніде. То хоча б такий китайський варіант, досить недорогий, цього тестування дозволяє вам отримати якусь цікаву інформацію про вашу водичку. Так, зараз подивлюся, на який час треба опустити. По-моєму, просто опустити воду, після чого на протязі 30 секунд зчитати показання. Отут є ситуація, що китайці не були б китайцями, і все було легко. Треба за 30 секунд ознайомитись з усіма пунктами. Гарно, що є відео. Так, читаю. Зберіть воду. Опустіть на 1-2 секунди. І положіть на горизонтальну поверхню полосочку, не стряхуючи воду. І результат з'явиться за 30 секунд і ще на протязі півтори хвилини треба буде считати ці показання. Тож, вперед. Ой, трохи не додав, трохи не влізло. Наповнюйте повністю. Так. Є, опустили, залишили.
І дивимося. Так, ну, час пішов. Давайте будемо читати. Вперед. pH. Вода щелочна дуже. Жовтий зверху. Ага, певно, отак. Це перевернемо. О, оце більш схоже. Так. Середня у нас. Середній pH десь 7,6. Потім зелененьким лужність десь коло 100, скажімо так. Наступний у нас карбонати теж десь в нормальному положенні. Загальна жорсткість, я думаю, коло 100 показує. Потім ціанова кислота. Щось в невеликій кількості взагалі жовте. Мідь майже відсутня. Наступний ртуть 0. Тотал хлорійний теж 0. Вільні хлорини 0. Бромін, коротше, оці всі по нуля. Це і гарно. І знизу мінімальні значення. Тобто, як на диво, вода в крані у Франківську досить гарної якості. Ну, по всім важким речовинам. Навіть не знаю, чи є ідея її фільтрувати. Ну, я думаю, є, тому що, давайте, верхнє положення у нас 7,6, я думаю, pH десь. Ну, ми собі понизимо pH, зробимо воду більш м'якою, скажімо так. Але так, в принципі, це в розумінні води, прийнятної для пиття, досить нормально. Тобто, єдине, що для кави, звісно, було б класніше, якби була кислотність більша. То для цього, звісно, можна використовувати собі фільтр. Що, давайте спробуємо? Давайте спробуємо. Поїхали. Набираємо, отут у нас відфільтрована вода з крану. Тепер вже ми знаємо, що треба набирати повну. Є, повну набрали, беремо собі, закриваємо. Цікаво, дно вивалюється. Китайці, як я і казав, не були б китайцями, якби все було. Так, поїхали. Наша друга полосочка. Відфільтрована вода з крану. Занурюємо її на пару секунд. З чого кладемо. І вивчаємо результати. Так, на протязі 30 секунд повинно з'явитись у нас покази. Чи видно вам? Сподіваюсь, видно. Ну, дивіться, pH одразу став меншим, 100%. Дивіться, жовтенька ця ерунда. Загальна лужність теж меншою. Карбонати зменшилися. Тобто фільтр діє то. Ну, інших речовин як не було, так і немає. Тож, якщо їх немає, то їм нічого не буде. Сам хімічний склад нашої водички, тобто як працює фільтр, ці всі речовини позменшувалися. Загальна жорсткість, ну, якщо і впало, то незначно, що, ну, допустимо, по цим показам не сказати. Але перші показники явно мають менший колір, менш яскравий. Це значить, що явно менше цих речовин. Тож так. Тепер у нас водичка. Джерельна, франківська. Досить непогана, досить питна, я ж як і казав. Але мені смак більше їй подобається після фільтрування. Певне там. Зараз подивимося, що у складі, звісно. Ну, так, цікаво, звісно. Так, повний стаканчик є. Занурюємо нашу тестову полосочку. Тримаємо трошки, ложимо і дивимося, наскільки буде відмінна колористика нашої водички в цьому випадку. Так, збільшимо трошки. Так, і дивимося. pH ще більш в кислотну сторону, то ця вода гарно підходить для кави. Потім загальна лужність, ну, поки вона менша. А всі інші значення, дивіться,
повністю відповідають. Тобто, чесно кажучи, нам головне перші 5 значень, а всі інші будуть у вас світитися, якщо у вас вода, я так розумію, не дуже придатна до пиття. Давайте чекаємо ще трошки. Ну, коротше кажучи, ця вода навіть краще, ніж з крана вода відфільтрована. Певно, так і повинно бути, ну, факти на полосочку нашу. Так, що, давайте цю воду тепер відфільтровану ще перевіримо. Водичкою наповнив. Занурюємо нашу 4-ту полосочку. Трошки тримаємо. Вона гарно зволожилась. Кладемо і дивимося. Це відфільтрована вода, оця карпатська джерельна, просто джерельна. Ну, по суті, може бути будь-яка покупна вода, якщо вона була гарної якості. Чекаємо трошки, може колір зміниться. Так, бо наразі вона нам показує мінімальні показники. Взагалі, ми після фільтра з цієї води отримаємо взагалі крутезну. Кстати, ми бачимо взагалі крутезну чисту водичку. pH якраз для кави круто підходить, він став ще більш кислотним. Тотальна лужність понизилась, карбонати понизились. Коротше говоря, фільтр Аквафор, мені здається, прибирає лужність. А в принципі, якщо кислот і не було в цій воді, то нічого і не сталося. По іншим показникам нічого не змінилось. Тобто, вода стала ще більш м'якою, ще більш приємною для пиття, але, звісно, в сторону кислотності. Про це нам показують ці полосочки. Ну, тобто, для кави цей варіант найкращий. Тобто, просто круто, коли більше стає кислот, тобто ви в вашій каві, кислоти з кави, вони не будуть знищені лужністю води. Це круто. Тобто, воду відфільтровану Аквафором, куплену в магазині, дуже рекомендую, і цей наш тест це підтверджує. Що так? У нас результати. Найкраще підходить вода з куплена в магазині фільтрована. То саме буде касатися Моршинської. Єдине, що буває в баклагах, вода з великим, сильним сухим залишком. В цій воді сухий залишок 0,1. У більшості, я читаю, там у Моршинської, по-моєму, 0,25, а у більшості 600 мг це 0,6. Тобто це в 3 рази більше, ніж у Моршинської, або в 6 разів більше, ніж у цієї води. То читайте в основному цей параметр. Якщо у вашої води буде там щось 0,2, тобто 200 мг на літр або коло того, можна таку брати, відфільтрувати крізь фільтр і для кави отримуєте найкращу воду. Отак. Дякую за увагу, до побачення.